Понад 300 мільярдів гривень на соціальні виплати. Така сума грошової допомоги була виділена за 8 місяців цього року із державного бюджету. Зокрема, понад 180 мільярдів були спрямовані на виплату пенсій. Рештою профінансували соцзахист громадян, підтримку малозабезпечених сімей, дітей та осіб з інвалідністю. Уряд вніс до парламенту проєкт держбюджету на 2024 рік. Тепер за процедурою до 20 вересня документ мають представити Верховній Раді. Потім нардепи мають право вносити свої пропозиції. Про соціальну складову проєкту кошторису поговоримо далі з Оксаною Жолнович, міністеркою соціальної політики. Вона зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пані Оксано, а як ви оцінюєте видатки, заплановані на соціальну сферу у проєкті бюджету на наступний рік? Ну, загалом дуже позитивно, тому що насправді я можу точно сказати, що цей бюджет він є соціальним, адже другий за величиною напрям коштів після оборони є саме соціальні видатки. Цього року наш уряд збільшив на соціальні видатки коштів на практично 25 мільярдів. Це величезна сума. Ще близько 100 мільярдів ми очікуємо збільшення доходів в пенсійний фонд. Це теж величезна сума, тож вона дозволяє планувати різні соціальні активності, збільшувати добробут наших громадян, ширше підтримувати тих, хто цього потребує. А якщо говорити от про пріоритети, які напрямки видатків у соціальній сфері найбільш такі важливі? Обов'язково ми повинні звертати увагу на боротьбу з бідністю. Адже розуміємо, що, на жаль, велика кількість людей втратили житло, змушені були переміститись, втратили роботу. І на цей напрям уряд спрямував практично 20 мільярдів, це близько 5 мільярдів більше, ніж минулого року. І ми підвищимо не тільки рівень забезпечення, який буде в середньому десь на 1000-1200 гривень для родини більшим, але також і охоплення людей, тому що передбачаємо збільшення тих порогів, за яких людина вважатиметься бідною і такою, що може претендувати на допомогу по малозабезпеченості. Також ми дуже суттєво розширюємо таку популярну програму, як житлові субсидії. На ці напрям виділено практично 50 мільярдів гривень. І сподіваємося, що це дозволить нашим громадянам впевнено прожити зиму і попри можливі збільшення комунальних платежів, не втратити в своєму гаманці, оплачуючи комунальні послуги. Очевидно, одним з важливих напрямків є пенсії. Ми плануємо їх не тільки індексувати, але хочемо ще й осучаснити таким чином, щоб була забезпечена справедливість між людьми, що виходять з однаковими параметрами на пенсію в різні роки. Сьогоднішнє пенсійне законодавство, на жаль, сформоване таким чином, що людина, яка, наприклад, вчитель з 30 роками стажу, вийшов на пенсію в 2000-х роках, буде мати суттєво меншу пенсію, ніж вчитель з таким же стажем роботи, який вийшов на пенсію в 2017 чи 2018 роках. Звісно, це не відображає справедливість, тому що однакові параметри, але дуже різні пенсії. Ми зараз опрацьовуємо систему, бальну систему, за якою основні параметри – це скільки ти сплатив внеску в пенсійну систему і скільки років ти працював, якраз визначатимуть обсяг твоєї пенсії незалежно від року виходу на пенсію. Це дозволить вирівняти пенсії по різних роках, забезпечити більшу справедливість. Це дозволить зробити різницю між тими, хто по-різному вносив пенсійну систему, менше і більше, забезпечити баланс і також точно осучаснити, відповідно до інфляційних процесів, всі пенсії, які є в наших пенсіонерів. Пані Оксано, продовжуючи тему розміру пенсії, коли людям чекати на індексацію? 1 березня, так як це визначено законодавством, ми плануємо до цього часу встигнути зробити нові розрахунки, зробити нове програмне забезпечення, що дозволить зробити такі виплати, тому що за кожними розрахунками ще ж програму треба написати, воно ж на все автоматично, тож роботи у нас буде дуже багато, але ми будемо намагатися встигнути все зробити, щоб люди вчасно отримували свої збільшення пенсій. А на який відсоток буде підніматися пенсія? Чи про це ще рано говорити? Це рано про це говорити. Це ж статистичні органи будуть нам давати відсоток інфляції, і ми будемо це розуміти вже десь у лютому місяці. А щодо закладеної тої суми в держбюджеті на пенсії, як вважаєте, її достатньо?
Ми передбачаємо, що той план, який був доведений Міністерством фінансів України про збільшення ЄСВ, буде виконано, і цього буде достатньо для того, щоб ми забезпечили ті реформи, які ми собі запланували. Ви вже згадували і субсидії. Чи вистачить грошей, власне, на субсидії? Як регулюватимуть кількість отримувачів цього року? Ну, збільшена сума майже на 12 мільярдів. Ми впевнені, що цих коштів вистачить. Більш того, ми робимо нові алгоритми забезпечення людей субсидіями. Це практично повна автоматизація через пенсійний фонд і його інтерактивні системи і обміни. Люди будуть подавати просто декларацію про те, що хочуть отримати цю субсидію, а все інше держава намагатиметься розрахувати сама, в тому числі шляхом обмінів, побачити, яка платіжка в людини, скільки вона сплачує за комунальні. Це будуть надавати надавачі послуг. Тож я закликаю всі ОСББ, які ще не зареєструвались в пенсійному кабінеті, обов'язково реєструватись і подавати свої розрахунки, щоб вашим мешканцям було простіше отримувати свої субсидії. Не можу вас не спитати про військових, які от виплати передбачені армійцям і наскільки збільшаться видатки на протезування для військових? Ну, армійцям платить Міністерство оборони, нашим чинним військовим, і завдяки тому, що у нас збільшена заробітна плата, ми маємо більше надходження до ЄСВ, і це, як бачите, наші військові захищають нас не тільки на передовій, але вони є основними захисниками і наших пенсіонерів. Тому що збільшення заробітної плати від рахунок ЄСВ від військових дозволяє нам зразу робити перерахунок пенсії і збільшувати їхній розмір. Тож це така синергія. Разом з тим ми розглядаємо декілька гарних програм для соціальної підтримки військових та членів їх родин. Вперше в цьому році ми маємо в державному бюджеті таку велику суму коштів на розвиток соціальних послуг, практично мільярд. І це дозволить нам запровадити нові програми соціальної підтримки та адаптації військових та членів їх родин, психосоціальну підтримку для наших громадян усіх, в тому числі для тих, що є представниками родин військових. І, звісно, ми суттєво більш ніж на 2 мільярди збільшили допомогу по програмах для людей з інвалідністю, зокрема і на протезування. І я впевнена, що ми зможемо забезпечити всіх наших захисників, які втратили кінцівки, якісними протезами найкращих складових, і цих коштів нам вистачить. Пані Оксана, попри війну, чи можна проєкт бюджету назвати соціальним? Так, я би впевнено назвала його соціальним. Тому що суттєво ми додали коштів на власне видатки соціального блоку. Як я вже сказала, якщо ранжувати за кількістю коштів, спрямованих на різні цілі, то соціальний напрям є другим після оборони. Тож це однозначно соціальний бюджет. Про пенсіонерів ми вже поговорили. Давайте трохи поговоримо про тих, хто працює. Чи буде збільшений розмір мінімальної зарплати? Так, звісно, ми ж розуміємо, що інфляція з'їдає вартість коштів, і урядом запроектовано підвищення мінімальної зарплати, що дозволить тим громадянам, які, власне, отримували мінімальну зарплату, більш гідно себе почувати і вирівняти свої доходи і свої заробітки, враховуючи інфляційні процеси в нашій державі. Дозволить, знову ж таки, збільшувати кошти на пенсійні видатки, тому що збільшується одразу і ЄСВ, і одночасно допомагати нашим пенсіонерам. Ті кошти, які закладені от на соціальні програми, туди входять ті кошти, які надають нам міжнародні донори, чи тільки з нашого бюджету? Дивіться, тут як треба сказати, у нас є різні види підтримок нашими міжнародними партнерами. Зазвичай соціальний бюджет покривається великою кількістю, ці наші соціальні напрями, прямими такими дотаціями в державний бюджет від міжнародних партнерів. Тому ці прямі дотації в рамках програм, так, вони включені, бо ми і фінансуємося з таких допомог міжнародних партнерів. Разом з тим у нас є ще багато додаткових програм, які тут не включені. Це з різноманітними агенціями ООН. І ми також з ними зараз опрацьовуємо спільно проекти, які допоможуть ще більш таргетовано покращити підтримку наших громадян, які найбільше цього потребують. Пані міністр, я вам дуже вдячний за цю цікаву і дуже важливу розмову. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України.